інших тем, негода, яка панувала на Миколаївщині в ніч з 5 на 6 лютого, хоч і була недовгою, все ж спричинила чимало неприємностей мешканцям міста та області. Комунальним службам та рятувальникам довелося працювати в посиленому режимі, аби звільнити від снігового шару дороги і тротуари. Підрозділи Миколаївського гарнізону служби порятунку тричі залучалися для надання допомоги водіям на автошляхах. Із снігових заметів було звільнено 8 автомобілів, в яких знаходилося 25 осіб. Для проведення робіт залучалося 5 одиниць спецтехніки ДСНС. Рятувальники надають допомогу водіям, переважно це водії фур або маршруток. Наразі зараз надано допомогу трьом автомобілям та їх водіям у пересуванню автошляхами. Працюють три мобільно-оперативні групи у напрямку Миколаїв-Вознесенськ, Миколаїв-Одеса та Миколаїв-Очаків для моніторингу ситуації на дорогах. На очищення доріг обласного центру вийшло більше 40 одиниць спецтехніки. На головних автомагістралях міста вдалося швидко забезпечити вільний проїзд. Складна ситуація виникла лише на Варварівському мосту, де через ожелець стали фури. Ситуація ускладнилась тим, що произошло несколько ДТП на данном мосту, и плюс осадки в виде снега довольно-таки сильные, поэтому соль не успела сработать, то, что мы посыпали в Варварский мост, поэтому образовалась пробка в виде фур. Проблеми створювали не тільки вантажівки, але й громадський транспорт. Так, рятувальникам, зокрема, довелося евакуювати з Варварівського мосту 52-ту маршрутку, водій якої пересувався на літній гумі.